Своє 25-річчя відзначив територіальний центр соціального обслуговування Деснянської районної у місті Чернігові ради. З перших днів його заснування тут працює Валентина Яківна. У 90-х роках прийшла працювати до центру за покликанням серця. Так і залишилась. Я люблю пожилих людей. Я вважаю, що старість потрібно вважати, тому що з часом ми теж будемо в такому віці і будемо потребувати допомоги, щоб нам хтось допомагав. Привітати центр з ювілеєм завітали заступник міського голови Олександр Ломако та директор департаменту соціального захисту облдержадміністрації Олег Русін. Для тих 1680 людей, які знаходяться під вашою опікою, ви є і втілення гуманності, і представники першої, і представники влади, з якими вони зустрічаються, представники держави. Саме ваша праця є прикладом тої турботи, звитяги, і до неї не можна ставитися по-іншому, як з великою шаною і з подякою. Соціальна сфера – це не просто сфера діяльності, да? Це сфера людської душі і наскільки от душу. Людина може дарувати душу іншій людині. І ви та допомога, та рука допомоги держави, яка надається для того, щоб людина не почувала себе одинокою, брошеною на узбіччя, як кажуть, дороги викинутої життя. Територіальний центр соціального обслуговування опікується людьми похилого віку, хворими та інвалідами. Наразі на обліку перебуває 1681 чернігівець. Більшість з них соціальні працівники відвідують за місцем проживання. Звісно, за 25 років територіальний центр пережив досить багато різних змін, нововведень, реформ. Перемін значно розширився. На сьогоднішній день штатна чисельність територіального центру становить 140 працівників. Із них 101 штатна одиниця соціальних робітників. Це якраз ті люди, які несуть допомогу на дом найбільш нужденним громадянам. З нагоди ювілею співробітників територіального центру представники влади нагородили відзнаками.